Нам треба взяти і зробити опару. Я чекав тебе півжиття. Тепер не заздріть. Всіх вітаю, мене звати Євген Клопотенко, і на цьому каналі постійно щось смачненьке виходить і таке цікаве і дуже незвичне, але головне, що тут все з любов'ю до України, тому що любов до України – це те, що дає надію, мрію і бажання жити далі і розвиватися. Ставте дзвіночки, і я потихеньку буду вам кожного тижня давати якісь рецепти, які допоможуть вам пізнати світ кулінарії дуже легко і круто. Наче я вас беру так за руку, і так легенько проводжу в світ кулінарії. Сьогодні будемо готувати українську традиційну страву. Вона має назву рогалик. Це будемо робити разом з дріжджами «Духмяна хата», тому що «Духмяна хата» проводить проєкт по збереженню традиційних українських рецептів. І я роблю це давно, і вони роблять це давно. Ми просто давно вже мали це робити разом. Пам'ятаю, як я навчався в школі, і між школою і будинком я йшов 2 хвилини, у мене була така дорога, і я йшов, інколи заходив в магазин, і я пам'ятаю, там такий рогалик величезний, ти його так розриваєш, а всередині таке гарне варення чи повидло. І якось це було таке, теплий спогад. Потім, коли з'явилася мікрохвильовка, я клав цей рогалик в мікрохвильовку, розривав, і це було круто і класно. А потім якось прийшли круасани, і вони якось так органічно замінили рогалики, і, якщо чесно, зараз купити гарного рогалика – це вже проблема. Я думаю, що рогалик від слова ріг, бо він так якось схожий на такий якийсь ріг, бо знаєте, якщо були воли, то у них такі роги, може звідти це все пішло. Але існує багато думок, що ця форма пішла з мусульманської традиції. Ви знаєте, що на мечеті у них є такий місяць, і ця форма наче звідти пішла. Але я думаю, що в кожному народі є щось своє. Я робив один проєкт, і мені дали рецепти рогалика урбанського. Така біберка, є таке невеличке містечко біля Львову, і він в цьому містечку жив і налагодив виробництво цих рогаликів, і вони стали там суперпопулярними. І прямо на заході України дуже багато людей чули про нього. Тому коли я буду наступного разу у Львові, спробую заїхати і подивитися, можливо, там є якийсь автентичний магазин або щось є, дослідити цю тему більш глибинно. Коротше, одним словом, щось рогалики якось пройшли повз мене, вони були в дитинстві, потім вони інколи з'являлися в дорослому житті, а потім якось зникли, і оце зараз вони знову до мене прийшли, і хто б я такий, якби я вам не дав цей прекрасний рецепт. Тим паче, що його готувати абсолютно легко, а з дріжджами «Духмяної хати» вони піднімають абсолютно все, і вони працюють з тістом будь-якої складності. Тут у нас все просто, тому вийде ідеально. Нам треба взяти і зробити опару. Опару 100 разів показував. Якщо ви раніше не робили опару, то зробіть опару і у вас вийде. Беру 175 грамів молока. Теплого, не гарячого, просто така кімнатна температура. Додаю туди 10 грамів дріжджів. Додаю туди чайну ложку цукру. Або давайте столову ложку цукру. І 10 хвилин чекаю, поки підніметься опара. Тепер додаємо сюди 325 грамів борошна. Все ретельно замішуємо і ставимо на 1 годину в тепле місце, щоб наше тісто і щоб наші дріжджі об'єдналися в одне ціле і почали гарно працювати. Тісто таке не таке м'яке, як ми звикли, але воно таке нам потрібно. Подивитесь, воно гарно підійметься і буде таким прекрасним тістом. Що важливо? Важливо зараз його вимішати. Чим краще ми вимішуємо, тим краще ми отримуємо потім результат. І годинку чекаємо в теплому місці. Годинка пройшла і дріжджі підняли тісто. Воно стало м'яким, таким еластичним, і в той самий час з ним легко тепер буде працювати. Ми його зможемо легко розкатати. І в цьому вся фішка цього рецепту. Що тісто не таке, прям що до пальця прилипає, а воно ідеально ніжне, для того, щоб у нас були гарні рогалики. Тепер тісто розділяємо на 2 частинки рівні.
Якщо вам треба більше рогаличків, більше вам треба тіста. І нам треба така форма, щоб вона була схожа на крапелечку. Вона така має бути з кінця більш тоненька, а з іншого кінця, наче така як більш широка. Для того, щоб нам потім було легко згортати. Ось так, беремо варення, будь-яке хочемо. Це може бути ликвар, це може бути варення у мене з яблуками варення. Я приготував його з яблуками і з є така бурбонна ваніль. Вона продається в магазинах, зараз можна її купити. Прикольний, дуже гарний смак і трішки апельсинової цедри. Вкладаємо варення і ось такими рухами, дуже ніжними, просто гарненько закручуємо. У нас виходить гарний рогаличок. Трішки витягуємо кінчики і робимо таку форму рога. Ось така форма, про яку ми думаємо. Перекладаємо на пергамент, і на цьому пергаменті наші рогалички мають ще полежати хвилин 20-30, вони подивитесь, як просто виростуть. Можливо, хтось із вас подумає, а яка різниця між рогаликом і круасаном? Так ось різниця насправді дуже проста, що і там дріжджеве тісто, але круасани – це листкове тісто або шарове тісто, коли кладеться шар. Тобто беруть дріжджеве тісто і багато разів складають. У мене є відео про це, як його правильно готувати. А тут ми цього не робимо, ми робимо просто просту гарну версію. І тому, коли ти розкусиш круасан, там багато пухирців. А тут розкушуєш їх трішки менше, бо немає цих шарів. Ось так. Подивіться, пройшло 25-30 хвилин. Вони просто в 2 рази збільшилися в розмірі. Просто подивіться, що відбувається. Побачили, які вони гарненькі, пухкенькі, такі. Хочеться і так. Уже це тісто їсти, але почекаємо. Ще є одна думка, що на заході України багато хто вважає, що рогалики мають бути маленькими, тому що на заході України кіфлики. Кіфлик – це маленький рогаличок. І насправді в мене також є рецепт, який я їх готував. І на заході України звично їсти маленькі рогалички. В центральній Україні вони завжди були зроблені трішки з іншого тіста. І вони були такими пишними і великими. І, власне, це є різниця між регіонами України, де хто які рогалики раніше їв. Ось в Києві я їв завжди отакий величезний рогалик. Пам'ятаєте той колір? Він такий був аж такий золотавий, golden, goldy brine shine like a gold. Ось такий був у нього колір. Тому зараз я відділяю жовточок від білка і тільки жовтком. Якщо у вас є домашні яйця, це буде ще насиченіший колір. Але в мене таких зараз, на жаль, немає. Ну і тепер духовка, температура 180 градусів на 35-40 хвилин, але важливо, дивіться, щоб воно не пригоріло. Пройшло 35 хвилин, і тепер я бачу своє дитинство. Не буду їх їсти гарячими, почекаю, бо від гарячого варення мені буде трошки гаряче у роті. Я це вже пам'ятаю. Я чекав тебе півжиття. Я знаю, чи не вистачає. У мене відразу асоціація, що в дитинстві не дуже було багато там що їсти і пити, і була розлікуха все їсти з молоком. Зараз вже можна їсти з соком, там ще чимось. А оце прям пара, яка в мене в голові відразу спрацювала, оцей смак. І хочеться молочка. Тепер не заздріть. Спогади – це така приємна штука. Вона робить на душі приємно. Я думаю, для цього треба жити, для того, щоб на душі було приємно. Ну і якщо вам подобається дивитися за тим, як я їм,
а ще, можливо, ви інколи готуєте, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, бо багато хто з вас дивиться, але на канал не підписаний, але я вірю, що ви це можете з легкістю одним кліком змінити. Я не даю не дуже багато відео, тому у вас не буде спама, буде одне корисне відео на тиждень. Ну, можливо, 1,5. З вами був Євген Клопотенко. Євген Клопотенко наївся рогаликів з молоком, а тепер піду спати, бо це єдине, що я зараз хочу. Цілую вас, обіймаю. До зустрічі.